Ось я знову в червоній сукні і з автоматом, з порадами для революціонерів. На сьогоднішню тему мене надихнуло веселеньке відео від ДБР, де показано, як я проникаю в ДБР через паркан, щоб бути присутньою на брифінгу Бабікова, такого собі одного з нових очільників ДБР, який раніше працював адвокатом Януковича. Я не буду говорити про саму подію, я буду говорити, власне, про проникнення, тому що це насправді технологія революціонера. Що таке Майдан? Майдан – це народні маси, це громадянський тиск суспільства на владу, тобто революція, Майдан – це великі маси. Але чи є там місце одинаку? Звичайно, є. Один в полі теж воїн. Бо одна людина також може робити чималий громадянський тиск. Але оце якраз робиться завдяки проникненню. Тому що один активіст всередині – це дорівнює маси активістів зовні. Ну, знов-таки, візьмемо того самого Бабікова. За резонансом, за тиском, моя присутність на тому брифінгу, мій одноосібний фактично мітинг на відстані витягнутої руки від Бабікова, дорівнював мітингу на ганку ДБР. Тобто це був мій громадянський тиск. Такий громадянський тиск за свою історію я реалізувала насправді безліч раз. Варіантів насправді дуже багато. Я проникала і через вікна, і через підвали, і через дахи. І я насправді скажу, що, мабуть, є дві споруди в Києві, куди я не можу проникнути. Це офіс СБУ на Володимирській і, мабуть, Лук'янівське СІЗО. Але мені туди і не треба. В усі інші місця насправді проникнути можна. Що стосується ДБР, повірте, в мене є ще 101 спосіб, як туди зайти, якщо буде треба. Розкажу про деякі свої приклади. Це веселі історії, я думаю, вам буде весело їх послухати. Я думала, які б з цих прикладів розказати, і вирішила взяти приклад Київради. О, мабуть, тому що там теж була червона сукня. Ситуація була наступна. Це був 13-й рік, це було літо перед Майданом. Тоді Київрада – це було місцем протесту опозиції. Чому? Тому що настрої в Києві були опозиційні, вони дуже категорично були проти Януковича. Однак Янукович блокував проведення виборів мера, і таким чином Київ не міг отримати опозиційного мера. Відповідно, опозиція дуже часто робила якісь там мітинги біля Києва. Ради. Одного разу такі собі активісти, відомі зараз як Єгор Соболєв і Ігор Луценко, покликали мене на свою акцію. В них була ідея заблокувати сесійний зал Київради, тому що якраз там повинні на наступний день були прийматися якісь, розглядатися питання дерибану київської землі. І вони хотіли привернути до цього увагу, зайшовши в цей зал, заблокувавши там двері, протримавшись якийсь час. Ну, тобто, знову таки, це технологія проникання, технологія громадського тиску мінімальної кількості осіб. Це та сама технологія. Я погодилася, але якось так вийшло, що я запізнилася. Тобто Єгор і Ігор вже зайшли в сесійну залу, вони вже там якось там заблокувалися, вже вони були оточені навколо правоохоронцями, тобто навколо цієї зали. І ми з ними розмовляли по мобільному зв'язку. Я їм казала, що все одно я їх не кину, я їх не залишу, я до них скоро приєднаюся. І питаю їх, скажіть, будь ласка, хлопці, а вікна в сесійній залі є? Вони кажуть, да, є там десь гори. Я собі далі так собі міркую, що таке сесійна зала Київради. Всі ми знаємо будинок мерії, який виходить фасадом на Хрещатик, а сесійна зала – це перпендикулярна прибудова зі двору, вона має куди нижчу поверховість, і наскільки я знала, ця сесійна зала знаходиться на останньому поверсі. І я так собі думала, що якщо вікна є, то через вікна в цю сесійну залу можна потрапити з даху. І я просто піднялася сходинками в мерію і почала шукати ті кабінети, які виходять вікнами на дах. Я постукала в один з них, ну якраз думаю, от теоретично він повинен виходити на дах. Відкриваю двері, там сидять двоє жіночок, вони на мене так запитально дивляться, а я їм говорю, добрий день,
Скажіть, будь ласка, а ваші вікна виходять на дах? Вони так зніяковіли, ну, дивне було питання. А я в цей момент підбігаю до підвіконня, виглядаю, дивлюся точно, дах недалеко, 2 метри. Я як і була, причому на високих таких підборах, під здивовані погляди цих жіночок, підстрибую на підвіконня і далі зникаю вже у вікні. Мені пощастило, там були кондиціонери, тому я дуже легко, незважаючи на те, що в мене такі були тоді шикарні червоні туфлі на 15-сантиметрових підборах. Я на них так легенько по кондиціонерах зістрибую на дах. І прямо перед собою недалеко бачу якраз вікна Київради, які от виходять на цей дах. Я підходжу до цих вікон, вони з цієї зовнішньої сторони задрані решітками, але я легко протискаюся між решіткою і склом. Я так легенько натискаю на ручку, вікно відкривається. Я як фея в сонячному світлі. Такі шовкові, у мене була шовкова червона сукня на височезних підборах. З'являюся перед радісні очі хлопців десь там зверху під куполом Київради. Да, проблема, правда, була в тому, що, виявляється, вікна були на 4-метровій висоті над залом. І тому вже до хлопців я спуститися не могла. Але ми були близько. Як потім виявилося, моя позиція була досить така виграшна. Активісти в сесійній залі КМДА зареклися сидіти до понеділка, щоби не дати провести заплановане позачергове засідання. Та чекати так довго правоохоронці не стали. І вже за годину силоміць виводять 4 активістів. Відпустіть руку, я сказав. Це не міліція, а якісь ненормальні люди. Ми самі підемо. Подивіться, нас було 5, всіх затримали. Ми нічого не порушили. А мене з карнізу Київради, ну, дістати ніяк не могли. Поки я сама звідти не зійшла, але перед цим я висувала вимоги, що спочатку мусять звільнити з хлопців, і тільки тоді я буду вести переговори. П'ята активістка Тетяна Чорновол у руки правоохоронцям не далася. Через дах вилізла на карниз у сесійній залі. Просиділа там кілька годин і спустилася лише близько 8-ї вечора. Інна Народик, Денис Ковальов та Андрій Верстюк. А тепер я згадаю другий, досить таки показовий приклад, який також пов'язаний з Київрадою, бо цю саму Київраду я захопила під час Майдану. Один в полі воїн. А це було 1 грудня. Тоді вперше з часів Помаранчевої революції на Майдан зійшло багато людей, дуже багато. І мені, звичайно, важко сказати, як виглядають разом вкупі мільйон, але всі ми тоді говорили, що на Майдан вийшло мільйон людей. І це було зрозуміло, що це вже Майдан. Це було вже зрозуміло, що за таких умов громадянського тиску Янукович довго не протримається. Але ми мали досвід помаранчевої революції, ми розуміли, що людям десь треба ночувати. Тобто це не той Майдан, який розійдеться. Цей Майдан буде стояти, йому треба стояти до переможного кінця і треба десь ночувати. Я вважала, що треба заходити людям в Київраду. Тому що якщо на вулиці міста вийшли кияни, то мерія повинна відкрити їм двері. Але, як вже розповідала раніше, в той рік вибори мера блокував Янукович. Якщо Янукович заблокував, то значить наше право киян було розблокувати. Я йду в колонії, мітинговій колонії. Я підходжу вже до Київради, пропливає фактично повз мене. А я все думаю, треба туди заходити. Як? Дивлюся, недалеко від мене йдуть такі хлопці, серйозні хлопці, вбитими навіть, такі спортивні. І я підходжу до них і говорю: хлопці, треба захопити Київраду. Вони на мене так зиркнули, а я навіть не можу зрозуміти, що в них в очах. Ну, щось таке незрозуміле. Чи тут один мене питає, а де Київрада? Я кажу, ось. І тут як хлопців як вітром здуло. Вони стрімко підбігли до Київради, але знову таки Київрада це така велична споруда. Вони зупинилися під цими гранітними стінами і фактично не знають, що робити. Їх 10, звичайно, там поряд на Хрещатику йдуть маса людей, але перед Київрадою вони стоять така малесенька купка на фоні цих гранітних брил. І тут нарешті доганяю їх я і з усієї сили вдаряю по вікну. Ми розбили це скло. А за склом була наче така ширма. Я перелажу цю ширму і раптом бачу, що я перелізла саме до охоронців. Я впала, я просто впала їм на голову.
хлопці. Я їм кажу, хлопці, тікайте. Тут, кажу, тисячі-тисячі людей тікають, і їх як вітром здуло. І я така виходжу з цієї кімнатки охорони, підходжу до вхідних дверей. На дверях просто висять якісь такі зверху засуви. Я дуже легко їх відкриваю, розкриваю створки дверей, кажу, люди, заходьте. Тобто, знову-таки, одна людина захопила Київраду. Ні, ну я, звичайно, була не одна, але коли оце відкривали ці двері, я була одна. Я Чорновіл Тетяна і інші люди. Але я готова взяти відповідальність на себе, це самим я засвідчую щирість своїх, так би мовити, дій. Ну, тобто, бачите, як працює технологія проникнення. Хоча б здавалося, ну, це навіть не можна насправді було навіть спланувати. Так воно виходить. Да, дерзость, вона працює, насправді працює. Ще приклади. У мене величезна кількість прикладів. От щойно втік Янукович. Щойно ми зайняли Межгір'я. Хонка Януковича, цей от його великий дерев'яний будинок, закрита. А мені, яка ще зовсім нещодавно була журналістом, так кортить перший туди зайти. Так кортить зробити фото. Ну, це мабуть таке журналістське. Але поряд з будинком є шахти вентиляції. І я вам скажу, я про ці шахти вентиляції міркувала ще раніше. Тобто, ви знаєте, що я проникала в Межгір'я Януковича ще в 2012 році. Я тоді ще намітила собі, що там є шахти вентиляції головного будинку. І що, в принципі, так собі якось так фантазувала, перебирала. Якісь такі, це виходив якийсь такий голівудський сюжет, як потрапити в Хонку система вентиляції. І, відповідно, тут у мене якраз була можливість перевірити. Я відкрила дверцята, дивлюся, там внизу опускаються сходинки. Драбинка. Тобто я по драбинці спускаюся під землю. Внизу виявляється така забетонована кімната, в якій лежить вентиляційна труба. Ця велика труба створена з секцій, які між собою скручуються шурупчиками. І просто я відкрутила ці шурупчики, витягнула одну з секцій, і далі на вкарачках, реально, як в голівудському фільмі, поповзла. Проповзла я так по трубі кілька десятків метрів і опинилася прямо в підвалі Хонки Януковича. Але тут трапилася насправді одна така біда, у мене вже був розряджений мобільний телефон. Але я сподівалася, що раптом я в тій Хонці знайду якісь зарядки. Я почала бігати по кімнатах, шукати якісь зарядки, знайшла фотоапарат. Фотоапарат теж був розряджений. І я поставила фотоапарат заряджатися, сама, звичайно, гуляла Хонкою, дивилася. Але в якийсь момент оборона Хонки впала. Двері там були виламані, туди зайшли мародери, вони, до речі, були озброєні з автоматами, і я опинилася в дуже такій насправді небезпечній ситуації. Але я зорієнтувалася, я вибрала одну з кімнат Януковича, в ній забарикадувалася, закрила на ключ. Я думаю, все одно, що ці мародери підуть, я зможу зробити фото, мені все одно фотоапарат заряджати. А сама пішла в душ. Ви собі не уявляєте. От якщо говорити про перемогу на Майдані, що таке перемога? От як її так якось так емоційно відчути? Для мене це був, мабуть, душ Януковича. Тому що оцей от бруд Майдану, оця от гар Майдану, я ж не жила вдома, я ж ночувала на Майдані. Цей попіл, який просто в'ївся в руки, і в душі Януковича, знаєте, з цими всіми позолоченими джакузі, позолочені лебеді. Ти змиваєш у себе цей бруд Майдану. В цьому є щось таке, знаєте, глибоко символічне. Я, мабуть, в цьому душі, чесно кажучи, сиділа години дві. А після цього я завалилася спати на ліжко Януковича. Ну, поспала. Ну, от таке проникнення навіть системи вентиляції розказала.
Але цей приклад просто для технології, тому що насправді розказала, як можна проникати через дах, як можна проникати під землею через систему вентиляції, як можна проникати через приміщення охорони в Київраду. Тобто варіантів маса. Просто маса, технологія ця насправді добре працює. Звичайно, ця технологія є небезпечною. Що ж стосується порад, я раджу цю технологію застосовувати в режимі онлайн. Тобто зараз розвиток інтернету, зараз розвиток Фейсбуку. Можна в прямому ефірі проникати. Чому це важливо? Тому що це тебе захищає. Ну, не будь же тебе розстрілювати в прямому ефірі. Але, звичайно, це не гарантує 100% безпеку. Зауважу, мою ніжку зламали, по суті, в прямому ефірі. Це зробив спецназ ДБР на тому брифінгу Бабікова. Мене витягнули з залу. І спеціальним бійцівським прийомом, яким скручують шиї, мені скрутили ногу. Але насправді нічого заживе. Тим паче, що ситуація зі мною показала, що мої поради революціонерам дуже такі на часі. Ну, знаєте, влада, яка ламає ноги на брифінгах, яка, я ж хотіла всього-навсього задати питання Бабікову. Але якщо мені заткнули рота, зламавши ногу, то повірте, що в Україні така влада довго не протримується. І тому мої поради революціонерам насправді досить таки актуальні.